збіглись, бо добро сильніше зла. Озирнись, подивись, скільки в світі є добра. Добро чи тата й мами, добрі вірні друзі з нами. Добре серце сповнене тепла. Полі квіти сині-сині, за вікном цвіте калина. Україна в нас одна, одна. Не журись, посміхнись, слово ла не скажеш, наче промінь вести, людям радість залиши. Добро чи тата й баби, добрі вірні друзі з нами. Добре серце сповнене тепла. Квіти сині-сині, за вікном цвіте калина. Україна в нас одна, одна. Нам треба бути всім добрішими і не тримати серце зла, з добром і жити веселіше, яка б ти доля не була. Твори добро і все вернеться. Повір сторіці до тебе, твори добро і посміхнеться, до тебе Боженька із неба. Добрі очі тата й мами, добрі вірні друзі з нами. Добре серце сповнене тепла. Полі квіти сині-сині, за вікном цвіте калина. Україна на сода одна, одна. Ліна Костенко, крила. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому ж, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає. А крила має. Вони, ці крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Автор Тамара Коломієць. Вірш «Нагідка». Що ромашки білявенькі, чорнобривці чорнявенькі, а в нагідки така біда, така біда, коса руда. Стоїть вона, сиротина, одним одна колотину, а ромашки дивуються, чорнобривці чудуються. Звідкіля ти, гарнесенька, як сонечко яснесенька? Дякую.